Ну що, розуміємо, що ситуація навколо Бахмута надзвичайно динамічна і, можливо, змінюється та чи інша оперативна ситуація щодня. Просили би вас поділитися зараз найважливішим навколо Бахмута. Ситуація дійсно змінюється. Ворог зараз підтягує, можливо, свої резерви, підтягує БК. Є певні успіхи наших захисників по флангах Бахмута. Це Озарянівка, Курдюмівка, тобто південний напрямок саме Бахмута, Кліщіївка. Там ідуть дуже важкі бої, а також північний напрямок, саме верхня частина над Бахмутом. Там постійно не вщухаючи працює артилерія ворога. На жаль, затишшя саме на півночі майже не відчувається. Чому я це знаю? Тому що саме наш батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення наразі виконує там бойові задачі. Ворог постійно застосовує артилерію, міномети, виїжджають танки, працює їх РСЗВ, а також у них з'явилося багато дронів камікадзе і звичайних мавіків, які вони використовують як для коригування, так і для скидів вогів або гранат на наших захисників. Тобто напружена ситуація зберігається. Але ці ж батальйонники міцно і твердо стоять на позиціях. За останній час позиції не були втрачені. Рухаємося і звільняємо нашу артилерію, міномети, виїжджають танки, працює їх РСЗВ, а також у них з'явилося багато дронів камікадзе. І... Алло, алло, мене чутно? Так, чутно, чутно. Так. Продовжуйте, пане командире. Так, танки за останній час нашими захисниками, саме аеророзрахунками БПЛА, було знищено декілька ворожих танків. Піхота стоїть міцно і твердо і боронить нашу землю. Танки, наскільки активно ворог використовує танки під Бахмутом? На тому напрямку, де ми стоїмо, ми постійно стикаємося з тим, що у ворога є і Т-62, і Т-72. Працює, час від часу виїжджає БМП. Тобто я б не сказав би, що у них ще якась ситуація міняється. І не зрозуміло, звідки вони беруть цю техніку, розконсервовують і тому подібне. Тому що за тиждень буває таке, що знищується велика кількість і техніки, і живої сили противника. Тому вони постійно її поповнюють, і, чесно кажучи, не зрозуміло, де у них стоїть цей конвеєр. Ви припускаєте, що це десь неподалік від Бахмута, чи все-таки з його дальших тилів постачають техніку, озброєння? Мені здається, що це дійсно підвоз або перекидання з інших напрямків, щоб зупинити наше просування саме до Бахмута, так як у нас дійсно зараз є там певні успіхи, можливо, цим самим вони хочуть зупинити наші наступальні дії. Але постійно підтягують техніку і особовий склад. Особовий склад Російської Федерації постійно знищується на цих напрямках, що на півночі, що на півдні саме Бахмута, і ворог несе дуже-дуже великі втрати. Так, у нас є також важкопоранені хлопці. Є хлопці, які навіки в строю на щиті. При цьому співвідношення втрат ворога до захисників Сил оборони набагато вище. Пане командире, скажіть, а якість цього особового складу? Їх підвозять вони вже навчені після тренувань? Чи виглядає, можливо, на те, що вони вперше бачать таку ситуацію, яка є в Бахмуті, і вперше в такому місці, в такій ситуації опинилися? Складно сказати, на різних напрямках, на різних відтинках, там, де ми спілкуємося, наприклад, з побратимами, є певні набагато групи військовослужбовців Російської Федерації, які дійсно навчені, які знають справу, які вміють використовувати вогневі засоби, купувати артилерію. А є окупанти, які, по перехопленням чутно, що вперше в житті, мабуть, взяли зброю в руки. При цьому їх дійсно дуже багато, і моральний стан ворога на досить низькому рівні. А в самому місті яка ситуація? Розуміємо, що на флангах є активно, особливо на південному. Сам Бахмут, що там зараз? Там Бахмут, ворог до сих пір знаходиться на території Бахмута. Витісняємо по мірі, не даємо змогу підвозити БК і постійно завдаємо вогневе ураження з артилерії, з БПЛА, але при цьому ворог скопичує і
збирає свої сили саме в місті Бахмут. Тобто стратегічно так, у нас зайняті висоти по флангам, стратегічно ми продивляємося саме місто, і при цьому ворог все одно знаходиться ще в місті. От, власне, пане командире, хотіли б вас розпитати про панівні висоти і можливість, так би мовити, тримати під вогневим контролем вороге угруповання у самому Бахмуті. Водночас хотів би уточнити, чи ворог зараз намагається контратакувати. Вони ж не ідіоти, вони також свідомі того, що вони можуть так поступово-поступово, кілометр за кілометром опинитися, якщо не у безпосередньому оточенні, то принаймні у вогневому мішку. Ну, зараз дійсно вони знаходяться в вогневому мішку, і саме завдяки тому, що були зайняні панівні висоти, і у нас є можливість продивлятися периметр і на досить велику дистанцію, а також відпрацьовувати як з артилерії, так і з АГС, як з СПГ, ворогу дійсно зараз там складно. При цьому якогось наративу, що ворог тупо кидає все і тікає, ну, на жаль, немає. Так, там дійсно працюють різні підрозділи. Знаю, що, можливо, там навіть що оці не вагнера вже, а штормзет, зеки, також є. Є у них певні офіцери, які стоять на другій лінії і не дають можливість окупантам відійти. При цьому моральна складова зараз у них на досить низькому рівні. Якщо говорити, наприклад, про якість їхніх підрозділів, ну, якщо порівняти, наприклад, впродовж найближчих, там, не знаю, пари місяців, це йде на спад? Ну, як я і казав, є різні підрозділи. Є вмотивовані і сильні підрозділи, навіть у них ті, які, ну, з якими складно воювати, які знають і як коригувати міномет, артилерію, і використовують максимально всі вогневі засоби. При цьому є підрозділи слабо розвинуті, і якість у них, ну, бажає не дуже високого рівня, і з ними воювати, ну, одне таке маленьке задоволення. Тобто вони не розуміють навіть, як можна там отримати вог на голову з Мавіка. Тобто максимально не розуміють, як заховатися. Тобто копати, ну, копають вони дуже-дуже, тобто набагато краще, на жаль, чим ми. У них є на це можливість. Тобто вони використовують якісь додаткові міні-екскаватори, чи вони вручну вкопуються? Ні, на другій лінії використовують екскаватори, на другу лінію вони укріпляють максимально сильно. На першій лінії в основному працює піхота, в основному працюють живі люди з лопатами і пробують закопатися. Але ми повинні розуміти, що в Бахмуті в самому закопатися досить складно. Там або асфальт, або вони знаходяться саме в будівлях. Тобто там і закопатися сильно не вийде. А на околицях Бахмута, саме північний і південний фланг, там дійсно в лісосмугах дуже активно ворог використовує копання, використовує мінні загородження. Тобто при наших штурмах дуже, дуже часто вони мінують і свої позиції, і за своїми позиціями, можливо, навіть цим самим не даючи змогу своїм підрозділам відійти.